Прогноз погоди на середу, 22 лютого. Схід сонця 6 година 41 хвилина. Захід 17 година 29 хвилин. Місяць у Козерозі, 26 місячна доба. У народі цей день називається Никифора Панкрата. З цього дня сильний мороз найчастіше буває лише вночі. Наші предки говорили: на Никифора ніч темна, тікає зима. Небо без зірок вказує на ранню весну. Була традиція на Никифора збирати різне насіння, виставляти його на три ранкові зорі на мороз і після відкладати зерна до посівної. Вважалося, що тоді рослини стійкіші до температурних коливань. У 1986 році в Очакові спостерігалась ожеледь діаметром 20 мм. А у 2007 році на території усієї області спостерігалось стихійне явище – дуже сильний сніг. Найнижчий показник температури – мінус 21,5 – в Миколаєві був зафіксований у 1985 році, а найвищий – плюс 12,5 – у 2002-му. А ось якою буде погода 22 лютого, дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 22 лютого 2017 року в Миколаєві та області ранкове хмарне небо принесе дощ. І хоча протягом дня погода буде похмурою, у другій половині дня очікується короткочасне прояснення. Вітер західний – від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 757 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – 80%. В Миколаєві нічна температура – плюс 2 градуси, а в день – плюс 7 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується плюс 2, плюс 4, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 6 до 9 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди.